До нашої студії завітав Володимир Тур, музикант. Ми вирішили, що без музики гарного ранку бути не може. Доброго ранку тобі. Доброго ранку. І туганка, зберись. Як давно займаєшся музикою? Десь давно. Я вже не пам'ятаю рік. Ну, з дитинства співаєш? Ставили на стільчик, казали, співай. Ні. Мене дуже вмовляли йти в музичну школу, але щось мені не подобалося. Я дивлюся, як мої друзі, які ходять в музичну школу, йшли з цими партітурами і назад додому, і мені якби не дуже хотілося. Тобто баян за собою тягне, так? Да, ну я просто тоді ще слухав там Backstreet Boys, Іванушки, тому ну ми діти з 90-х. Алло, нормальні гурти. Ні, а потім якось прийшов час, і я взяв гітару і пішов займатися. А хто та перша людина, яка сказала тобі, що Вов, ну ти дуже круто співаєш? Ще не було таких людей. Боже, здається, я перша. Що справді ніхто не казав такого? Ну, звичайно, що зараз купа фанаток. Та я взагалі не позиціоную себе як вокаліст. Я там 2 роки тому почав як сольно. У нас до цього був гурт «Недаремно», де я там в тіні писав просто пісні, був гітаристом, і дівчата співали, а потім якось... Та ще дівчата співали? Так, мені доводилось писати для них. Оце писав рожеві такі про сльози пісні. Ну, а що робити? Справді? Ти мене кинув, я тебе теж. Ні, я до такого ніколи не опускався. Вона каже, гоп. А що, ну про що писав дівчатам? Та різна і соціальна тематика, і там, про кохання. Так, але... добре. Було-було, те й пройшло. Так. З'явився юнак. Коли? 2 роки тому з'явився. 2 роки. Молодий ще юначок такий. Звісно. Я би сказала, ще маленький хлопчик. Угу. А скільки в колективі у вас людей? Зараз вже 2. Ви їх втрачаєте по одному? Ми їх їмо. 4 людини було у нас, але потім якось змінювалися басисти, барабанщики, і ми такі все. Досить нам шукати людей. Останнього вигнали. Так, ми все прописали, і з гітаристом тепер виступаємо під плейбек, і все клас. Удвох із гітаристом, тобто ви такий дует. Так, а нічого, що дует називається юнак. Юнаки б вже називались. Ну, якось так історично склалось. А чому, до речі, юнак? Ну ти таке спитала, ну що не зрозуміло. Я просто хотів якусь назву таку. Це як онука, ви не звідти взяли, що ну, я онука, є юнак. Я просто гуртав український тлумачний словник. Почав спочатку, тому що на ю. Ой, спочатку, з кінця. Все нормально. У мене просто інший. Єврейський тлумачний словник. І я вибрав просто така коротка назва, яка була б цікаво прописалася англійською, там з 2 крапочками, так англійською, скандинавські мотиви. Ну, якось взагалі придумування назви це таке дуже. Але як човника назвеш, так він не попливе. До речі, гарно юнак зараз плаває. Непогано. Пісні тепер же ти знову ж таки пишеш самотужки. Так. А музику також? Так, але в останній пісні вже підключається Тимур, гітарист, і ми вже з ним. Тобто все ж таки тандем вже такий творчий є, і ви працюєте разом. А де Тимур? Він не зміг приїхати. Робота. Ти так сказав, він не зміг приїхати. Робота. І тепер юнак не дует, а... Ти давайте оцінювати творчість гурту «Юнак», дуету. Поки що в нас буде соло сьогодні зрання. Давайте знайомитися. Дніпровський гурт, але з сєвєродонецьким корінням. Так, так. Що будеш співати? Співати буду пісню «Знесилена і щаслива». Вона раніше називалася «Знесилена і щаслива», тому що я писав для дівчат. А потім просто ця пісня багатьом там людям подобається, і ми її взяли в програму юнака, і чому вона буде лежати там? То бачиш, дівчата не хочуть співати, краще. Ну, так. Тож слухаємо і гурт «Юнак», ваші обласки перевірили. Імпровізована сцена ваша, телеглядач сидить біля екранів. Поїхали. В моєму полі випили росу, і з мого волосся заплели святковую
косур. Всі джерела випиті, спустошені до дна. Але все рівно ти все ще не сама, бо ти ще тут, ти тут, і я з тобою. Ти сніг, а я морозна ніч. І далі буду з тобою поруч, знесилений, щасливий я. Бо ти моя. У моє повітря ставили туман. У моєму домі не повірили простим словам. Всі ліси запалені, а вода пішла, але все рівно ти все ще не сама, бо ти ще тут, ти тут, і я з тобою. Ти сніг, я морозна ріг, і далі буду з тобою поруч, знесилений, щасливий я, бо ти моя. Клас. Отак звучить справжня українська музика. Вова, ти круто співаєш. Дякую. Я тобі ще раз хочу про це сказати. От, боже, як це було круто. Ну, чесно. Я тебе з'явилась фанатка. Так. Як це співала дівчатка, бо я от реально відчула суто чоловічу пісню. Так він писав вже. Він? Це непоганий комплімент. Це непоганий комплімент. Я чомусь трошечки провела зараз паралель із Тарасом Тополою з гурту «Антитіла». Не знаю чому. Тільки не хотів сказати, дивись, що дійсно схоже на «Антитіла». І уявляла «Антитіла». Добре, чи це погано? Я б сказав, бо знаєш, навіть щось «Антитіла» і трішечки «Поветів». От, два гурти. Може, просто зачіска. Може, не музика, може, просто зачіска. Не слухай, ти один такий, вони там то щось носить. Ні, Алло, Тарас, на пенсії. До речі, в тебе є кумири? Хто подобається? На кого орієнтуєшся? Кумирів немає, але є люди, музиканти, творчість яких вплинула на творчість мою, на наш... Це зараз звучить, як, знаєш, розділ з Вікіпедії. А хто так, хто вплинув на вашу творчість? Ми різну музику слухаємо, і в цьому плюс, тому що ми не зациклюємось на одному виконавці. Я постійно шукаю іншу музику, тобто різну музику. Тобто в тебе одного стилю нема, в якому би грав та співав юнак? Ми намагаємося пісні робити всі різноманітні, щоб у нас не було там... Попса навіть може бути? Так, ми якраз зараз записали пісню для одного конкурсу, поки що не можемо казати для якого. Не можемо казати яку пісню. Так, і вона взагалі в іншому стилі, там такий євроденс. Ні, цього не можна взагалі соромитися, бо попса – це мейнстрім. А з ким би хотів дуетом записати? З українських гуртів, наприклад. Ну, зараз просто зателефонуємо, ти добре думай, зараз кому треба. У нас зв'язків багато, Світланка знає багатьох. Ні, з ким би хотів? Та я не знаю навіть, з ким би так хотів. Ну хто нас зараз там співає? Народні ансамблі. Іво Бобов, Павло Зібло, Поплавський. Так, з ними. А може дівчата? От мені здається, у вас буде дуже крутий дует, вийшов із українською співачкою Христиною Соловій. Ну, краще Надя Дорофеєва. Ти знаєш так, краще Надя Дорофеєва, я от з тобою погоджуюсь. І співає вона краще. Що? Заплакала одна Христинка Соловій десь у Львові. Фіалка розсила. Це з іншої опери взагалі. Ну, то добре. А, до речі, ви підкорюєте там, я не знаю, Ютуб. Дуже багато виконавців розпочинають саме так. Викидати, ти згадав «Фіалка розцвіла», це рядочок із пісні «Плакала» гурту «Казка», який перший свій мільйон на Ютуб заробили, маю на увазі переглядів, коли виконали реально в Ютуб свою пісню, і ще про них ніхто не знав. У вас якось це? Ну,
будь-якому разі для того, щоб пісня набрала таку велику кількість переглядів, там працювала і команда, і, звичайно, що і феномен пісні, вона дуже мелодійна і гарна. Ну, всі ми розуміємо, що просто так в Ютубі, в соцмережах це не виникає. Це треба, щоб працювала команда, яка у виконавця є, або треба хайпанути. Ага, на чому зараз треба хайпануть, як ти кажеш? Які теми треба підіймати у піснях, аби реально пісня вистрілила і потім мала свого слухача? І бажано, щоб його було дуже багато. Взагалі не можу сказати. Я читав статтю музичного там піар-менеджера Саша Варяніце. Він цілий рік, 2018, розкручував українських виконавців, займався піаром, і він написав декілька статей з приводу того, чому наша молодь їм не подобається українська музика. Молодь слухає там школа, інститут, там всі російські виконавці, так, тому що те, що нав'язується на радіостанціях, воно трошки консервативне. І молодь, їм треба бунт, який їм дає оця російська там реп і інші там фідоки і всякі те. Ні, да, хоча пошла, знаєте, молі, я б зараз трошки посперечалася. Мені здається, зараз українська музика, вона на дуже гарному рівні. Це доводять останні там чарти, куди потрапляють наші виконавці. Та Жонука, ті ж антитіла. Ти вже не школа, ти вже не інститут. Ну, українська музика зараз бурхливо розвивається. Українська пісня звучить і навіть поза океаном. Ну так, і в противагу цьому наші виконавці, вони популярні в сусідній країні. Так, я бажаю вам зловити той хайп, бо мені здається, є всі складові успіху. Я бачу ті виконавці, які я перерахувала, десь там я вас бачу, бо щось таке подібне є, і під щось подібне я маю на увазі український феномен. Пропоную ще разочок, щоб поставити багато крапочок музичних в нашому ефірі, послухати Юнака. Добре. Я думав, одну пісню треба вирати. Ні, у нас так не буває. А я все вирішила по-інакшому. Добре, тоді заспіваю пісню. Ще ми ніде не грали, ще навіть ніхто. Ексклюзивно. Прем'єра! Так що якщо я буду забувати слова, вже... Ну, нормально. Роби як всі. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Давай. Ліхтарі, в кухні на столі розкладемо нас, тільки місяць нам на спини намалює світ. Пальців слід. Всі сусіди сплять, чути тишу стін. Зігрівають нас. Перша ніч, як перший раз. Це такий неперевершений фінал нашого сьогоднішнього ефіру. Вимагаю всі пісні, заслухаю до дір, і ви заслухаєте, бо я вам це зроблю обов'язково. Взагалі-то вже
Я сподіваюся і ще раз повторюся, Вов, бажаю вам розвитку, бо таке потрібно показувати людям. І не лише такому маленькому вузенькому колу, а всій Україні, бо тут дуже круто. Тут є свій шарм, тут є свій талант і розвитку, розвитку великого. І ще раз, і чекаємо в гості, і ще з новими піснями. А ми будемо переслухувати цю прем'єру, цей ексклюзив. Володимир Тур, соліст гурту «Юнак», був сьогодні в нашому ефірі.